Hello, very good to see you again. How are you? I'm good, and you? Yeah, I'm good. You're enjoying your new responsibility? Війна формує всі наші повноваження, наші проблеми. Just after Crimea annexation, and what happened in Donbass? You still look serious, though, but not more of a smile. Хочу зразу проінформувати про ситуацію, яка відбувається на східному фронті нашої країни. На превеликий жаль, незважаючи на мирні угоди, які Україна послідовно виконує, ми маємо фактично продовження війни. У нас не було жодного дня, коли б російські окупаційні війська разом з терористичним угрупуванням не обстрілювали наші позиції. Сьогодні ми маємо за добу 12 втрат. Росія вже знову неприховано використовує важку зброю. Міномети 120-мм, це і 152-мм гаубиці, це і системи залпового вогню, «Град». І я підкреслюю, все це жорстко заборонено Мінськими угодами. У липні тенденція буде тільки погіршуватись. Можуть початись локальні наступи.